слухаєте передачу на Радіо Лада «Наші молоді русинські поети». У гостях нині у нас Сергій Тудовший. Читаємо стих Сергія Тудовші «Я чую голос із дитинства». Я ще шуга сяк не банував за домовством, нігде сяк дня к дому не тягло. Кой би було в душі моїй пусто, я забув бим про своє село. Ой, не раз бим взяв ід собі в серцю поле в то, що з дідом косив. То й неділюся тільки на дверці лепускащі щасливий носив. Про корова, що пас на толоці, та й про літнє щастя йти в сади, кой за пазуху в моїй сорочці черешень було доста тогди. Я забув бим, та доки берую, споминати про любі часи. Фурт їх вижу, та й фурт іще чую, із дитинства дзвонкі голоси. Приємно буде чути голос автора, який прочитає сам свої 3 вірші. Бабчина хижа, сокоти бесіду русина. І 3-й вірш Буркут, мінеральна вода. Бабчина хижа. Це тямиш, як колись доміло у стрісі з-помеже драниць, а на подіся фурт будило ковбаски не один горниць. Там висів шовдир, солонина, шойт у петельці тоже бив. По бороді текла мислина, колим заносив наруч дров. З усьої вулиці прудили будити всячино на пут, а за оренду пак платили кошарку дров. Так було фурт. Тепер не є вже хижі тої, усьося щокло, гімара. Торнас, драниці на подові, я вижу лиш у своїх снах. Бесіду русине сокоти, бесіду свою русине, честуй, не забудь, не скіти, як мати піціцьку дітину рудні слова сокоти. Дітям наказуй, би знали, ковни та й чиї сини. Були діди русинами, юнуки будуть русини. Бесіду нашу русинську, молися, казкуй та й співай. Грамоті вчися чужинську, а й рудної не забивай. Слово русинського краю, без брате забити не смів. Як Бог тя закличе до раю, то вбися тоді розумів. Боркут. У одному з хуських індиглову я собі за столиком сидів, пив їм пиво з фірменних канчову, та й солену рибу з пивом їв. 3 фаттьове за столом сусіднім, году не майбужгі 70, сливлянку по погарах сидять і про щось про своє говорять. Індиглу забитий фест народом, кожний щось про своє цорконить, про фінанси спорять, про городи, а кось мовчки з кавелем сидить. Краєм вуха чую про новину, а й бо в ним не лізу, бо ще вб'ють. Каже один з фаттьову, що десь нині розкопали в хустовий буркут. Народ в Індиглові оживився, дивіденди вже рахують, чом би й ні. Лиш фаттю старенький зажурився, каже, що яйцьми буркут вонить. Ну та й що, в соймах немай пахливий.
радо тішиться у Індиглові люд. Ми тепер заживемо щасливо, думають, що щось із того врвуть. Звідають, це груба колобаня. Дідо їм не каже, так, це нєт. Каже, була там солдатська баня, та завто яйцьми Боркут вонить. Ви слухали передачу «Голоси з дитинства». У нас у гостях був молодий русинський поет Сергій Тудоуший. Бог у помощь нашим молодим, талантливим русинам, котрі сохранили слово своє, слово русинське, і його щедростю дарять нам, русинам.